Всім привіт! Сьогодні порибалимо і в кінці відео покажу, як зробити нову блишню на окуня та щуку. Жужик. Зробив в трьох кольорах. Мідь, срібло і ось така кислотна. Щось типу під жука. Вагою вона 6 грамів. Ось цієї кислотної і почнемо. Трохи пізніше Юля під'їде, допоможе розловлювати. Я почав відразу з озерця, яке знаходиться біля міста. Воно без річок, глибина тут 4,5 метра. Невеличке озерце. Тут чисто ключами вода набирається. Щучка є дуже-дуже мало. Посилання на снасті, на які рибалю, буде в описі. Так, щука. Ти де? Перебралась на інший ставочок, зі мною вже Юлька. Привіт. Шукаємо щучку. Щучка. Ти сюди. На крокодила взяла. Ось така невеличка щучка взяла на саморобну блишню. Крокодил. Ти вже закинула? Який же плетів. На великий крокодил. Потрохи кліє. А на тому ставочку то не хоче вона клювати. Ну там дуже мало її. Україночка жарута, один. Це ж непогано, да? Так, одна поблюла. Спуститься і живе. Не знаю, сама давай. І в мене теж щукенція. У мене на це, як його? На цикаду? На цикаду мою саморобну. Теж непогано. Ішо. Паша, виставляй з брямою, тому зрівняю. Зрівняю, які вони. У мене. Так, тут нас на цикаду, а тут нас на україночку в сріблі. Щучка пішла. У Юлі знову поклевка на україночку. Це маленька відпускна.
Ось тобі жужик. На кислотного жужика. Паша, треба невідомо робити великого жужика. Великого жужика? Ну, а що дивися? Маленька штучка на маленького жужика, велика штука на великого жужика. Ай, ти чого кусаєшся? Така мілка кусається як. Ось такий кислотний жужик. Так, поставили з Юлі україночку, вона в кольорі світлофор, а я в сріблі. Робимо ще пару забросів і на цьому все. Треба їхати додому. А Юлі на роботу, мені додому. Кормі кукана? Так, так. Це відео не говорити, як ти кукану в місті з грибою викинула? Ні. Щукою, ні? Бо думаю, як всі скажуть, засміють, да? То я, якщо це кадр не вставляю в відео, да? Ні. Точно? Да. Ну ти прищепнула щуку в місті з куканом, хопс! А потім ми блюснули, питалися півчаса його спіймати. Це не казати нікому. Ні. Точно. Точно. Добре, я це відео точно не вставлю. Ну, буває таке, бачиш, от руки замерзло, не здержала кукан. І вмісті щуки пішов. Кокан, да, Паш? Одну щуку ми відпустили, а одну взяли, бо там жабра були порвані. Я зараз так замерзла, що піпець. Ну, то їдемо додому, всі замерзли. В смислі? Уже клює? Я вже чого? На україночку. На світлофор, як ти казав. Диви. Все-таки, як-не-як, україночка топ. Що з приковичами все? З кукану? Ти хоч на роботу співаєш? А? На роботу хоч співаєш? Не знаю. Вона світла приб'є, блін. Диви. Непогано. Цю ми вже візьмемо. Ось на таку. Світлофорчик. Все, а тепер покажемо відео, як робили блесну жужик. Креслення блесні жужик. Складемо папірець на опіл і виріжемо шаблон. Переносимо на пластик. Через прозорий пластик переносимо вид збоку. Отримуємо два шаблони. Обведемо на токарному різці. Вид зверху і вид збоку. На пелістковому крузі зводимо до лінії. Перевіряємо, щоб все було точно. Далі знімемо верхню частину до лінії по шаблону. Доводимо напилком. Шкуримо. Поліруємо, нанесемо розчин для холодного воронування, балістол, захист від дріжджі. Розплавимо кришечки від пляшечок. І вдавлюємо попередньо розігрітий пуансон.
Дістаємо. Отримали матрицю. На латуні 1,5 мм обведемо по шаблону. Придамо блешні крила фрезою, щоб була схожа під жука. Міднемо і сріблемо. Ставимо в матрицю і затиснемо в лещатах. Отримуємо майже готові блешні. Ну і обов'язково в кислотних кольорах одну зробимо. Лакуємо і отримуємо ось такі блешні. Вага 6 грам. Наслідуючий ранок ми теж тестували жужика. В пріоритеті був колір мідь. Дякую за перегляд і підтримку вашим лайком і коментарем. До зустрічі!